Для тех, кто останется.
реалізації година кілька проводів. З іншої сторони, у вас у кожного є програма, да, ви там вже просмотрели, то есть есть темы преподавателя, которые уже практически вам расскажут, как можно, потому что не применяют уже свои работы, потому что на самом деле не было несколько знакомых даже района и спрашивали сотрудники, как они забудут программу. Мы пришли, мы знаем, сокращение, квалификации, может быть, вы имеете какие-то мнения. Ну, вот как вот сказать, что есть программа по категории темы преподавательной сети, которая можно ну, предлагать в нашем регионе. Вопросы. К сожалению, у нас нет типографии, которая может нам напечатать методический материал, и в дальнейшем вы их сможете на сайте. Скачать она даже сигнальная сегодня, которую мы можем дать автору участникам. У нас сегодня очень интересный будет персонаж, участник, режиссер, если вы там читали в программе, это Гулиш Андрей, большой вклад в динамике, вот нам удалось его сегодня привести, он тоже расскажет. А в дальнейшем я вам желаю удачи. Дальше, вы знаете, Наталья Мучина, она у нас всегда ведет сигналы, у нас раз, и она всегда в дальнейшем сказать о себе. Ну, ну, что вы говорите, что вы успели, что в следующий год, хотим для вас делать, чтобы вы успели, как вы не пытались отвечать. Минимум два семинара мы будем делать, это по реконструкции инфекционного проекта вопроса, это какой-то год, я думаю, что это вам тоже нужно будет при оформлении своего материала, и как это сейчас закуплено. И еще у нас будет по использованию природных материалов, трав и так далее. И такой важный вопрос, как будет открывать для вас, это формат арт-терапии. Что такое арт-терапия, чтобы вы себя это развивали. Я думаю, что это в каком-то момент принесет вам тоже приятное благо. Я рада вас всех приветствовать на сегодняшнем нашем заседании. И надаю слово Тимошенко Ольге Володимировне, викладачу Балтійської дитячої школи мистецтв, майстру декоративного школи мистецтва. Надо, ну. Викладання мистецтва з точки зору саме досвіду.
І якщо загорітися тією думкою, що хочу створювати саме такі красоти разом з своїми учнями, звичайно ж, кожному з нас потрібно знайти ту відправну точку, від якої ми будемо, як то кажуть, танцювати. Що таке методика? Методика – це той формат, в якому ми повинні собі в першу чергу розкласти чітко, поетапно, що саме ми хочемо отримати і як цей процес буде в нас проходити. Іноді викладачам, керівникам гуртків дуже легко сказати, що це, ну, це так просто, виготовити таку річ не складе ніякої, як то кажуть, складності. Але коли діти починають робити роботу, дуже часто зводиться саме до того, що діти не бачать, не розуміють, з чого треба почати і як вести цей процес. І саме в тому і полягає методика, що ми, як викладачі, як керівники, в першу чергу зрозуміли, як побудувати цей процес для того, щоб отримати потрібний результат. Тож, говорячи про методику, на мою думку, в першу чергу методика – це досвід. Результат спроб, помилок, знахідок і відкриттів. Тому методика відпрацьовується роками. Але хочу сказати, що нехай молодь наша, яка щойно, яка вступає в цей викладацький, наш викладацький шлях, не лякається, о, в мене немає досвіду, то в мене, мабуть, нічого не вийде. Хоча наша молодь досить така впевнена взагалі в своєму життєвому шляху, але іноді буває так, що невідомо, ми не беремо свою роботу для того, щоб, ну, як говорять спочатку, молодь, не облажатися. Так от, не треба нічого боятися, я впевнена в цьому, а треба все ж таки вибудувати собі чітку таку вертикаль, чітку доріжку, по якій ви будете йти разом з своїми учнями. Я говорю зараз саме про класний шлях, мається на увазі досвіду, і висновки, і спостереження за роботою більш молодих викладачів. Ось свій життєвий шлях я, як кажуть, бачила не одну молоду починаючу викладача, і дівчаток, і хлопців, яких, ну, хотілося виправити якісь помилки в підході, але в зв'язку з амбіціями я не могла цього зробити з амбітністю молоді. Тому зараз, віщуючи на таку велику широку аудиторію, я думаю, що ви мене зрозумієте, кожен прийме саме ту інформацію, яка вам потрібна і близька. Хочеться трішечки сказати про те, що ветеранкою я почала займатися досить давно, вірніше вивчати її разом зі своїми учнями ще з 2007 року. Початком цього стала зустріч з моєю однокурсницею за інститутом, за вузом, Трубніковою Оксаною, якої, на жаль, з нами зараз вже немає. Це сталося на другому фестивалі конкурсі «Крокове коло». Мабуть, дехто з вас чув про цей розкішний конкурс народного мистецтва і фольклору, де вже були представлені достойні роботи, і саме вихованці Оксани Юрівне показали досить такий високий рівень, високу планку, і мої діти загорілися, і ми теж хочемо. З того часу, власне, і почало розвиватися в нашій школі і в моєму такому методичному баченні робота над ветеранкою. Говорячи про цей такий аспект поштовху, я, звичайно, дуже радила вам всім зробити виїзну таку екскурсію, щоб ваші діти разом з ялинкою і навіть дорослі змогли побачити цю розкішну виставку, змогли, можливо, відвідати ялинку на площі, але в творчому процесі, я хочу сказати, дуже важливим є саме цей перший поштовх, коли діти, підходячи і дивлячись на зразки мистецтва, вони думають, вау! І от з цього вау починається їхнє бажання щось робити. Я, мені дуже цікаво простежувати оцей шлях, коли діти вперше бачать роботи такого височайшого рівня, скажімо так. Потім намагаються створити щось подібне. І шлях оцей від нуля, скажімо, до поетапного створення власної роботи, я вони потім пишаються цією роботою, хоча вона, ну, і рядом, як кажуть, не стояла з тим, що вони в першу чергу бачили, над чим вони говорили ці свої вигуки захоплення. Але це потрібно для дітей, для того, щоб їх спрямувати. Хочу сказати, що є величезна кількість гарних видань подарункових, але книга, вона, на жаль, не передає тієї енергетики, яку
глибоко в собі несе твір мистецтва ветинарки. От чомусь кожна лінія виткнута, можливо, десь порух руки невпевнений був у майстра, можливо, десь якась думка була. І все це наскільки притягує, все це, ну, це жива енергетика, саме в живих роботах, тобто в виставковому форматі. І навіть те, що ми відсуваємо, потім показуємо своїм дітям на ноутах і в інших варіантах, все рівно це не справляє такого враження. Я пересвідчилася це на досвіді, коли привозила сюди ж до центру своїх дітей дивитися на виставку Мотано. От це так дійсно слугує таким поштовхом. Тож викладачі шкіл, гуртків та студій, звичайно ж, володіють ми з вами багатьма техніками, працюють в різних напрямках мистецтва. Але кожен з нас пересвідчився, що вчити інших треба не лише досконало володіти прийомами, постійно самовдосконалюватися, а й мати системний підхід до непростій роботі навчання. Те, що нам здається простим, для учнів суперскладно. Особисто я знаю майстрів, яким не вистачає терпіння і легше спокійніше виконати самому досконалу роботу, ніж вчити оте дитя, побачити, як же ж його треба вирізати, а що залишити. В чому ж полягає, на мою думку, алгоритм методики? В першу чергу потрібно усвідомити задачі для викладача і для учнів. Можливо, здатися, вам здасться, що я так трішечки книжно говорю, але це дійсно мої думки, які отак сформовані, можливо, цільно і цілеспрямовано. Тож, формуючи самому собі для себе алгоритм, оцю, так би мовити, стежку викладання, потрібно чітко окреслити шлях і процес виконання поставленої задачі. Прогнозований очікуваний результат, який може відрізнятися в якісному показнику від передбаченого. Ну, наприклад, розглянемо алгоритм на прикладі першого заняття з ветинарки. Слід зазначити, що вивчення цього виду декоративно-прикладного мистецтва, свою інформативну частину я прив'язувала відповідно до програми викладання декоративно-прикладного мистецтва у житковому в рамках школи мистецтва. Тобто це предмет за вибором і це всього одна лише година на тиждень. Ну, в такому форматі визнайомчому це не кружкова робота, це основна навчальна робота, але на прикладі своєму я приводжу приклад, а ви можете планувати свої, наприклад, години, кількість заняття над певною темою в своїх рамках. Ну, от, заняття в школі декоративного прикладного мистецтва, раніше в школі мистецтва, починається з першого класу. Це дітям 8 років. І врахувати треба ще й те, що навичок силуетного бачення і роботи ножницями у дітей практично немає. Тому це повертаючись думка про те, що нам це легко, як не вирізати восьми кінечну зірочку. Це ж так просто, так? Не вирізати сніжинку. Для них, от я пересвідчила буквально в цьому році, я кажу, свіжі знання, перший клас у мене набраний в цьому році. Із 18 учнів лише двоє вдома вирізали сніжинки. У них були інші якісь справи, але до сніжинок вони ніколи не доходили. Це говорить ще й про те, що з батькам ніколи. Кинули що-небудь, карлякай, малякай, виздоров. Для того, щоб зробити роботу по вирізанню, треба бути разом з дорослим. І, як правило, батьки на дітку дають іншу роботу. Тому у дітей немає абсолютно у більшості ніяких навичок. І перше заняття з ветинарки я особисто все ж таки раджу почати з, ну скажімо так, звичної для бачення сніжинки. Причому ця сніжинка, діти повинні зрозуміти радіальність, повинні зрозуміти, що це сектори. Навіть більше того, я йду по шляху дітям, як правило, накидаю, малюю цю сніжинку. Тому що дуже важливим є, в першу чергу, результат. Якщо вони з першої сніжинки отримають, як в мене сказав один хлопчик, сів собі в куточку, вирізав, і приносить, а щось у мене якесь одоробло вийшло. І таке слово, знаєте, ну конкретне. Дійсно, вона груба, виходить, ця робота. І відпадає всяке бажання далі продовжувати цю роботу. Так от для того, щоб цей старт, як зараз прийнято говорити, стартап у них був вдалим, нам потрібно дати їм максимальну підтримку. Тоді, виходячи з цього такого досвіду, викладач в першу чергу формує мету для себе. Отут, коли ми всі ми з вами вчились, хтось вчив в педагогічному інституті, хтось
в інших навчальних закладах, але завжди ми говоримо, ну це таке мета, навчальна, виховна, розвивальна, це такі от якісь книжні, непотрібні речі. Я вам скажу чесно, що якщо викладач, керівник гуртка усвідомить собі не просто книжність цих речей, а дійсно системність, от коли ми пишемо елементарно тезисно, мета заняття для себе, я пишу як для викладача, в мене мета заняття, наприклад, отримати результат, ознайомити дітей з тим, то отримати певний результат. Протягом роботи я йду цим шляхом і досягаю цієї мети. Якщо я приходжу в клас з однією думкою, ну от вирізати вам сьогодні там, скажімо, сніжинки, давайте діти вирізати. В голові у викладача немає системності, і тоді результат виходить, хотіли як лучше, а получилось як всіця. Якщо ми для себе вибудовуємо ланцюжок логіки, то ми отримуємо максимально наближений до очікуваного результату. І це я вас якби заохочую до того, що ми повинні собі вибудувати, побудувати собі мету, яку ми ставимо в першу чергу перед собою. Діти поки що тут не при чому, тому що діти – це суб'єкт навчання. От викладач ставить перед собою мету. В процесі знайомства учнів з мистецтвом ветенанки сформувати безпомилкове бачення різниці між ветенанкою та аплікацією. Цей аспект досить важливий, тому що, як правило, коли ми дітям не пояснюємо, що таке є ветенанка, вони починають думати, що я не вирізав з паперу, то все є ветенанка. Ну, видно, вирізав. Отут треба з прив'язкою, з поясненням на кращих зразках пояснити, що все-таки ветенанка – це витинання з єдиного цілого, скажімо. Не шматочки, там листочок відрізала, там квіточку прирізала, все наляпала. От у нас є аплікація. Тобто діти з першого заняття повинні зрозуміти різницю між аплікацією і витинанкою. Оця різниця в них повинна сформуватися чітко. І це я, як викладач, ставлю собі метою вже на першому занятті. Плюс викладач починає з першого заняття формувати просторове мислення. Ну, якщо хтось працював з дітьми і знає, наскільки це складно, ти йому говориш, як оцей листочок буде в тебе триматися, ти його відріжеш. Ні. І оце пояснити, що він у тебе відпаде, дуже складно. Тому що ще дитина, в неї немає цукрового бачення. Ми її замальовуємо, ті частинки у ліце заштриховуємо, затоновуємо, які будуть визначені, вибрані. І в результаті все рівно не уникнути ножниці чіп, бац, відпала важлива гілка, птахи відпали, папа, мама з родинного дерева відпали, все, тут сльози. Тому нам потрібно, як викладачам, простежити оцей процес і побудувати собі мету, і що ми хочемо від дітей отримати. Тобто не кінцевий результат, про який пізніше ми скажемо. І так само ми виставляємо мету для викладача і ставимо мету для учня. Це абсолютно різні дві речі, дивлячись з методичної точки зору. Якщо для себе ми ставимо мету навчити, ознайомити, виховати і так далі, це єдину мету педагогічного інституту, ми дуже добре пам'ятаємо, то для учня мета більш конкретна. Мета заняття для учня випливає з мети вчителя, але вона є такою, не такою всеохоплюючою. По-перше, бачення різниці між ветенанкою та аплікацією, те, про що я говорила, формування знань, за допомогою яких інструментів, матеріалів та прийомів виготовляють ветенанку. В процесі виконання завдання у викладача і учня є також свої цілі. Ступнули перший крок, ми поставили собі мету, собі і учню. Наступна наша як сходинка – це ціль. До чого ми прагнемо? Вчитель прагне ознайомити дітей з технікою та прийомом ветенанки, а учні отримати, по-перше, це саме головне для будь-якої дитини – естетичну роботу. Що б вони не зробили, виконали моя краща чи твоя краща. Тобто спрацьовує порівняльна характеристика і для дитини важливий, в першу чергу, кінцевий результат. Що повинно на думку вчителя закріпити бажання працювати в даній техніці. Це про що ми говорили. Позитивний результат, тобто гарна робота, закріпляє бажання, а я ще буду це робити. Щодо шляху досягнення кінцевої мети, його більшою мірою усвідомлює вчитель і для себе, і для учня, щоб вірно вести навчальний процес. Тільки за умови поетапної спланованості процесу сюрпризи будуть приємними.
І та фраза, яку ми всі дуже добре знаємо, хотіли, як краще вийшло, як завжди, буде не про нас. Діти, часто отримавши негативний результат, більше не хочуть цим займатися. Це з власного досвіду, мабуть, знаєте і ви. Тільки за умови такої поетапної спланованості процесу ми зможемо отримати необхідний результат. Ну, от, узагальнюючи три єдиність процесу методики навчання, ми говоримо про те, що мета – це формулювання, до чого прагне вчитель. Навчити, ознайомити, розвинути і виховати. Завдання – це не конкретне завдання, вирізаємо якусь конкретну річ, а, власне, практична діяльність. Завдання охоплює процес всієї діяльності, що реалізує мету у всіх її аспектах. А ціль – це є кінцевий результат, причому він може бути як, скажімо, предметний, тобто це конкретна робота, так і навчальний, абстрактний, тобто інформативний. І результатом в даному випадку не може бути купка нарізаного паперу. В цьому полягає складність викладацької роботи. Іноді ми з вами, це не секрет, щоб уникнути цього, йдемо по шляху найменшого супротиву. Тобто виконуємо за вихованця левого долю роботи. І як результат отримуємо роботи клони. Тобто, ну от ви ж чудово знаєте, що дуже часто, коли викладач виставляє роботи своїх учнів, видно почерк. От там, де викладач малював-промальовував, от там дійсно видно почерк. Хотілося б, щоб дитина показала свій, якби, своє сприйняття даної теми. Трішки пізніше я покажу роботи своїх першачків, малючків, і ви побачите, в чому суть полягає цього питання. Тож, коли викладач сформулює для себе три ці важливі сходинки, мета, завдання і ціль, можна буде очікувати, що у нас буде позитивний результат. В залежності від часу, що виділено для одного заняття, ну, скажімо, одна або чотири навчальні години, планується обсяг завдання на одне заняття. Особисто я пересвідчилася, що темою одного заняття повинна стати витинанка одного типу. Так, як ми, наприклад, говорили, ну, якщо у нас перше заняття, не може бути так, оце з тобою ми вирізаємо сніжинку, з тобою вирізаємо дерево, з тобою ще щось вирізаємо, то це буде каша малаша. Тобто, якщо у нас одне заняття, значить сніжинка для всіх. Я говорю так, в групі завжди є діти, зайчики і черепашки. То якщо зайчики за один проміжок часу виготовлять 5 сніжинок, то черепашки виготовлять одну, будуть над нею, як кажуть, труситися, коротіти, але і такий підхід, він не просто має право на життя, це темперамент, врешті-решт. Тому ми не повинні, коли одна дитина вирізала сніжинку, ну ти малець, давай ще щось інше, більш складніше. Цього не потрібно робити, тому що дитина, яка працює більш повільніше, вона не просто не зволікається, вона втрачає інтерес до своєї роботи. Тобто це вже процес перерваний. Тому одне завдання і одна тема для одного заняття, незалежно від темпу роботи учнів. І також по способу вирізування. Ну, наприклад, якщо ми беремо за тему симетричну витинанку з однією вертикальною лінією, значить по способу вирізування також ми беремо на одне заняття одну форму, один спосіб вирізування. Це ми робимо не тому, що вчитель не може навчити чомусь іншому, а робимо це для того, щоб діти, по-перше, сприйняли і закріпили на рівні підсвідомості цю інформацію. Сучасна молодь, сучасні діти, вони звикли сприймати все похавцем, тобто на рівні слайдів. Як говорили, мільканіє. Хоч мелькнула картинка наступна, тобто вони не можуть довго затримувати увагу на сталому зображенні. Це вже результат просто часу, соціуму нашого. Але все ж таки треба побудувати так, щоб на одній темі, на одному способі діти змогли зосередитися саме на одному занятті. Ну, мені це легше робити, тому що, як я вже сказала, у нас всього одна година. За одну годину ми вирізаємо по сніжинки, всім дуже добре і приємно. Це перше, скажімо, заняття. На другому занятті тема дається родинне дерево.
І ось тут, в цьому вже форматі, може бути в мене особисто, я поєдную кілька годин, тобто за 4 тижні раз на місяць я збираю по годиночці, в мене виходить 4-годинне заняття, повноцінне, за цей проміжок часу ми встигаємо зробити малюнок, витнути його і прикріпити на основу. Але все ж таки це йде все рівно в одному форматі. Навіть якщо завдання складне, ну, для першого класу родинне дерево Арги складне завдання. Якщо воно досить складне, то все рівно я не радила його розривати на частини. От сьогодні ти намалював, там частинку вирізав, а завтра його доробиш. Діти втрачають інтерес. Вони звикли, особливо маленькі діти, дивлячись от на перший клас навчання, як я сказала, це 8-9 років. Вони звикли всі зробив і забув. Оце в них такий підхід. Так само в малюнку, так само в живописі. Коли ти говориш, що, наприклад, оця постановка у вас на два заняття, та яке там? Який би ти не дав їм великий формат, вони його закрасять, дали його постановку, все, я вже зробив. Тобто от, оце така особливість психологічна маленьких дітей. У старших дітей вже інакший підхід. Але ми говоримо про те, що починаємо цю роботу з найменшим. Так? Ну от друге заняття – це родинне дерево. Мета для вчителя – знайомство учнів з символікою елементів лейтенантки, яка часто вживана в інших видах декоративного прикладного мистецтва. Мається на увазі родинного дерева. Вишивка, писанкарство, всі ці зразки показуються, проводяться паралелі, аналогії, а учень продумує і відображує лейтенантці особливості своєї родини. От в цій темі я її дуже люблю, більш широко розкриє її Анна Георгіївна, тому що саме родинне дерево. Тема родинного дерева для дітей є важливою, тому що одне діло зробити просто красиву дитинку, яка гарна, а друге діло, коли ти в голові собі плануєш, а оця ліночка тут, мій тато, мама, оці квіточки, оці листочки, це ми, діти, всі ті. І це все я дітям розповідаю. Тобто іде конкретна прив'язка до своєї власної родини. Тема є дуже цікавою, і діти сприймають її, ну так, знаєте, трепетно. Скажімо так, для даного завдання з досвіду своєї роботи стосовно кольору, я хочу сказати, що використовую папір особисто я, починаю з білого кольору. Чому? Покажу зараз на зразках, ну, в першу чергу, щоб діти за пошуком кольору, а діти у нас дуже люблять, ой, хочу оце розумінки, ой, оці зелененькі, лимонові. Кольори не природні, а ці, скажімо, флюоресцентні, такі яскраві. Звикли вони пускати в своє життя все те, що яскраве. І для того, щоб, кажуть, обрубати ці пошуки на першому етапі, щоб не було цієї рвущої влади яскравості, я пропоную першу цю другу раніше ветеринарку робити білого кольору. А вже то основу, як ми підкладемо дитину, дійсно діти вибирають за кольором. Чому? В першу чергу для вибору основи в мене, звичайно ж, контрастна основа, тобто темна. Щоб діти спершу за вибором цих кольорів не втратили головне форму, тобто пляму зелен і виразність в кінцевому результаті. Треба пам'ятати, що чим легше, до певної міри, звичайно, буде завдання поставлене перед учнями, тим краще може бути результат, а значить і задоволення собою дитини, творчої діяльності, що спонукатиме до подальшої творчості. Звичайно ж, треба шанобливо ставитися до маленької творчої індивідуальності, водночас тактовно направляючи роботу у необхідному напрямку. У мене є такі діти, а я хочу так. І їх зараз більше, тому що діти в нас індивідуальність. Ти йому кажеш пряжене, як казала моя бабуся, а воно тобі каже ряжене. Ну, треба в певній мірі дати дитині можливість себе випробувати і пересвідчитися, що так чи інакше він зробив свій вибір правильний чи неправильний. Тому якщо, я кажу, коса на камінь, результату не буде. Десь м'якше треба відійти, поступитися в своїх баченнях. Хоча ми з вами, як педагоги, знаємо, що з того, що говорить дитина або намалювала, гарно не буде нічого. Ну от знайти такий гнучкий підхід. Системи навчання в мистецтві можна сформулювати, уявивши ланцюжок. Тобто від простого до складного. Від загального сприйняття того, що ми з вами будемо робити, додати, до більш детального. І знову ж, від детального йдемо до загального. Дуже часто діти заморачуються на цих дрібнушечках-детальках, це їхній підхід.
підхід. Ви, якщо бачили, як малює дитина, яка не навчалася в спеціалізованому мистецькому закладі, ви можете сказати, що починає кожна дитина малювати з косичок, губок, з бантиків, будь-яку красавицю дівчинку. А у дитини треба сформулювати бачення єдиного цілого. І от коли вона бачить єдину цілу пляму, так само і в витинанні, потім вона бачить другий ряд деталізації, найменшу деталізацію, і в кінці найменше деталі, зубчиків, тичиночок і так далі, переходить знову до загального сприйняття. Тоді, я говорю для них, є бачення художнє, а не просто так вийшло. Приклад витиналка. І хочу зараз показати невеличку кількість робіт саме своїх учнів першокласників для того, щоб проілюструвати вище сказане. Особистий підхід, можливо, полягає в тому, верніше, не можливо, а полягає в тому, що, як я сказала, перші роботи ідуть білий колір і темне тло. Це дитяча робота, і я хочу звернути вашу увагу, що і наклеювала цю роботу сама дитина, ну, враховуємо, 8-9 років. Намагаюсь максимально, щоб діти виконували цю роботу саме. Якщо ви побачите, ви можете, це вазон, родинне деревце. Дитина малювала малюнок сама, що дуже важливо, видно почерк. Ви бачите, кожного він різний, навіть якщо враховувати, що тло, фон схожі, дещо однакові, то видно, що це робила дитина сама. Ну, навіть оці два дерева дуже схожі, але авторський почерк збережений. Це говорячи про те, що роботи клони не допустимі з першого кроку. Якщо ми дітям почнемо промальовувати квіточки і все-все-все, то вони, в принципі, звикнуть до того, що вчителька, та вона ж за мене може все зробити. Дозволялося в моєму, так би мовити, прочитанні, легке тонування восковими білками, їм це дуже подобається. Спочатку ми лист хаотично, так радужно тонуємо, а потім з нього витинаємо. І тоді вони дивляться, ой, дивіться, квіточка рожева, там, а те ще якось іншого кольору. Це теж цікаво, але все ж таки базується на контрастному. Перші роботи білий силует на темному тлі. І от як пересвідчення домашньої роботи, які не завжди бувають вдалі, от дитини не було, я зроблю вдома. Ця робота вдалась. Вдалась в якому плані? В плані контрасту. А ось ця робота не читається. Оце те, про що ми говорили. Нема резону йти по шляху підбору кольорів. Різне бачення. Є такі, першочергово, патріотичні, це я не відбиваю ні в якому прочитанні, а я хочу так, будь ласка, маєш на те право. Більш складні роботи за своїм баченням, ну, знову ж таки, дитина робила складну роботу, але вона не читається. Це той випадок, коли вдома дороблялась робота і вона втратила свою правильну цінність в прочитанні силу. Краще роботи, які в кольорі читаються більш досконало, всі вони зроблені на тему вазон родинне дерево. Говорячи наступне третє завдання, я свою розповідь будую на трьох перших заняттях, то не буду дуже довго займати вашу увагу. Ну от, як приклад, третє завдання – це вазон, творче завдання. Була оця робота, вона може бути більш складною, кольоровою, ми можемо взяти за зразок. Це завдання є своєрідним підсумком вивчення теми в перший рік, тому що на витинанку виділяється не так багато занять. І можливий більш творчий підхід. Скажу відверто, в своїй роботі я намагалася оминати сучасність потворення в стилі силует витинанка у вигляді дамочки в капелюшках, котиків з сердечками та інших амурчиків. Скажу чесно, витинанка – це той вид мистецтва, який має своє саме народне коріння, і хотілося б, якщо ми дітям закладаємо цю інформацію, то її потрібно формулювати на базі, на основі саме народних традицій. Як правило, беру тематику звичаї, традиції, свята, фольклор українського народу. Витинанка, як вид мистецтва,
це ще одна можливість для нас з вами, викладачів, як носіїв народної культури і мистецтва, зберегти і продовжити її в дітях. Обов'язково оголошувати, тут така дитяча робота «Казкове дерево». Тобто тут вже діти планують, як вони хочуть це зробити, зимове, казкове дерево. Тут більш творчий підхід, але це та робота, яка є результатом третього нашого заняття. По темі «Перший рік вивчення». Насамкінець хочеться сказати про ті конкурси і фестивалі, де діти можуть себе показати і інших подивитися. Для харків'ян найпершим і незмінно традиційним та найсправедливішим є конкурс «Округове коло». Чому я говорю найсправедливішим? Тому що особисто в мене повага до цього конкурсу багатовічна. По-перше, конкурс зберігає свою головну мету – відродження традиційних ремесел. А по-друге, в рамках конкурсу учні не тільки представляють виставкові домашні роботи, а й виконують тематичне завдання у конкурсному часі, що демонструє реальні можливості кожної дитини. І ще раз підкреслюю неупереджений підхід в обранні переможців. У 2006 році, після участі у цьому конкурсі фестивалі «Кругове коло», де ми, вихованці, отримали перемогу в кількох номінаціях, у мене виникло бажання започаткувати свій конкурс. Так з'явився районний, згодом обласний, а зараз за географією всеукраїнський конкурс «Великодній оберіг», який проходить в приміщенні Валківського районного краєзнавчого музею. Щорічно напередодні Великодніх свят. Серед номінацій однієї з найбільш наповнених та яскравих є номінація «Ветеранки». Ті колеги, які присутні тут і знають, їх вихованці беруть участь завжди в конкурсах подібних, і в «Кроковому полі», і в інших конкурсах, знають, наскільки це для дітей важливо і цікаво. У мене вже на початку року мої починають мене смикати, а які там є конкурси, де ми візьмемо участь. Для дітей це важливо. Сучасна дітвірня, молодь, вона дуже-дуже амбітна. Вони прагнуть до того, щоб не тільки вони знали, і їхня матуся і татусь, що вони таланти. Їм хочеться себе показувати, проявляти. І от як зразок, саме конкурс «Кругове коло», в минулому році я привезла своїх першачків, не розраховувала зовсім ні на які перемоги. Ну, вони наскільки це також для них був поштовх. Тому я рекомендую з власного досвіду максимально брати участь в таких відкритих конкурсах. Чим гарне «Кругове коло», тому що тут діти спілкуються з собі подібними і бачать, як все це робиться. І на цій нашій бігущій строкі, скажімо так, ось робота переможець і цього конкурсу, і конкурсу «Вишницька палітра», яка отримала, це моя вихованка робила цю роботу, отримала перші місця в обох конкурсах. І також ще одна там хоробот, це «Вовчик ветеринар», цю роботу також робота зайняла друге місце в «Кроковому полі». Це якби ілюстративна прив'язка. З'являються і щорічно народжуються нові регіональні конкурси. Це щодо того, що можна брати і потрібно брати в них участь. Уже кілька років, не кілька, а три роки ми беремо участь у конкурсі «Вишницька ветеринарка», це в Чернівецькій області, дуже цікавий конкурс. Також ці роботи є, ці і інші є переможцями в ньому, відсилаємо роботи за новою поштою. Уваги приділяю саме тим конкурсам, які є безкоштовні. Хочу сказати, що для дітей і для викладачів неабияке значення має дійсно можливість виходити інформативно на люди, як казали наші предки. Тому такий підхід і неабияка цікавість до ветеранки як виду мистецтва і відповідно вияву прояву дітей дитячої творчості в конкурсній роботі не може всіх нас не тішити. Валківський конкурс також буде в цьому році проводитися. Бажаючи, можу скидати положення, залучати якомога більшу кількість наших колег і майстрів до цієї конкурсної діяльності. І дякую вам за терпіння і увагу. Всього найкращого. Чи можете через школу мати декоративно-житкового мистецтва? Будь ласка, Анна Володимирівна.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, як вже сказала, я викладач Кричівської дитячої музичної школи і, зокрема, викладаю основні дисципліни. Що стосується саме народного мистецтва, то це, як то кажуть, моя є особиста така поштовх для того, щоб навчити дітей побільше, привити їм цю любов до народного мистецтва. І я вам скажу, що це така плодотворна почва, бо саме діти зараз, на даний момент, дуже-дуже захоплюються цим. І, як то кажучи, годин для того, щоб проводити чи окремо там під ветеранку, їх у мене немає. Тобто це особисте бажання моє, особисте бажання моїх учнів цьому навчатися. Тож сьогодні мені, зокрема, дуже приємно, що на фоні оцих чудових робіт відомих майстрів присутні і мої роботи моїх учнів. І вони сьогодні тут в залі, їм теж так приємно. Вони досить іще юні майстри, і це була їхня перша спроба себе у ветеранці. Ну, я гадаю, що вона вдала. То, будь ласка, оце їхні роботи і то їхні роботи. Ми саме робили з ними дерево життя. Методик Ольга Володимирівна розповідала, кожного є своя. У мене дітки вирізають, зокрема, не ножничками, а таким різачком, або, як кажуть, макетний ножичок. Їм, наприклад, удобно так, як і мені. Тож, моя доповідь сьогодні є символ дерево року. З листка паперу дерево звелося. І дивно якось все переплелось. Минувшина людська і майбуття, його назвали дерево життя. В землі коріння, кровами не попнеться, хто зна, чого вже так воно ведеться, нитки незрімі все буття сплили, мінливості, що стали, ми знайшли. Умирає щось, щоб знову відродитись, живим дощем через віки пролитись. Зернята правди, мудрості, добра, народна ветеранка зберегла. Тож, ветеранка – це художній твір народного декоративного прикладного мистецтва у вигляді витятої з одного або багатоколірних аркушів паперу, орнаментованої чи сюжетної композиції. Ветеранка є чудовим зразком проїзного паперового декору. У давнину, як прикрасу ветеранки, наклеювали на стіни, печі, шибки, вікна. Ажурні паперові прикраси славянських народів мали декоративне спрямування. І здебільшого були орієнтовані на традиційні народні мотиви орнаменту. Виготовляли ветеранки перед Новим роком або навесні, коли зазвичай білили стіни, поновлювали внутрішнє оздоблення хат. Ветеранки жили в основному півроку, а рідше рік. В сучасному декоративно-прикладному мистецтві ветеранка набула виставкового характеру. Це ряд ажурних тематичних творів, пристосованих для експонування на виставках. Починати роботу над ветеранкою доцільно з орнаментальних смужок, квітів, листя, птахів тощо. Аж після цього вже можна переходити до виготовлення композиції «Дерево життя», «Вазон» або «Вазон з птахами». Дерево життя – це найголовніший символ рослинного світу майже усіх народів планети. В Українці воно існує практично у всіх видах мистецтва. Зокрема, широко оспівується в колядках, де йому надають надзвичайного значення у створенні світу, інших важливих божих і людських справ. Дерево давало життя не тільки людям, а й птахам та тваринам. Під деревом майстри мали на увазі всяку рослинність. Дерева – це група ветеранок, що охоплює кількість композиційних типів, настінних прикрас, дзеркальної симетрії. Дерево з птахами, вілка, букет, вазон, квітка. Але справжні митці-ветеранники, як правило, узагальнювали свої дерева, тобто не визначали їх породи. На своїх деревах вони розміщували птахів, боїв, людей і сонця. На свято українці відповідно виготовляли різні ветеранки. Ветеранка в хрест несла охоронно-символічне значення. Її чіпляли на сховок, бо там висіла дитяча колиска. Особливо поширенням в українській хаті було оздоблення божників та мисників. У вигляді серветок з ажурно вирізаними краями вони прикрашали полиці буфетів та тумбочок, служили замість фіранок на вікна. На простінках між вікнами в українській хаті висіли ветеранки з зображенням дерева життя. На гіллі цих дерев часто розміщувались птахи. Давня людина жила в єдності з природою. Тваринний і рослинний світ відігравав настільки важливу роль, що це відобразилося в символіці.
Люди вважали тварини рослин символами життя і здоров'я, урожаю та благополуччя, носіями магічної сили і оберегами. За уявленнями наших пращурів, кожна тварина і рослина посідала своє місце в будові Всесвіту, звідки походить образ дерева життя. Символ дерева життя дуже часто зображується у вигляді вазона. Крім основного деревця з квітами, листочками та гілочками зображують голубів, соловків, зозуль та півників. Обов'язковим в цій композиції є горщик або ваза, які символізують землю, певне місце, на якому росте дерево. Світове дерево знаходиться в центрі світу і має триєдину будову. Вершина його – небесне царство, світ богів, стовбур – земля, світ людини і тварин, коріння – підземне царство, світ підземних божеств і померлих предків. Традиційно дерево життя завжди квітне, що означає сьогодення життя кожного. Всі квіти різні за розмірами, пишністю, різні за станом, деякі вже відходять, а деякі тільки розпустилися або збираються витись у п'янки. І це також символічно, бо саме таке різне і наше життя. Найвищі пруньки, що розмістились на самій верхівці дерева – це майбутнє покоління. Навколо них можна побачити інколи ореоли – це енергія, що готує їх до народження та до переходу в інше усвідомлення. Плоди дерева – символ минулого, людських діянь, звершень тощо. На самій верхівці дерева зазвичай квітне квітка, що відособлюється від інших. Це вогонь життя, і вона охороняється двома світлими духами. Вони зображені в святих книгах як два ангела з крилами, частіше відображені у вигляді птахів. Взагалі, знаки птахів та їх розміщення дуже символічні. Біля самого стовбура знизу вони його творять, зберігають від злих духів та чар, вгорі проводять та розповсюджують світ, який йде через них до людей та життя. В народній культурі українці символ птаха був символом божества сонця, птаха, творця всього, що є у світі. Сама крона дерева також різна і створена гілками різного віку, стану, образу. Найнижчі уособлюють начало, початок всього, сили життя, могутність. Гілки трохи вище – це стихії, і ще вище, найтонші – це царство. Гілки відходять від стовбура, і їхнє мережево переплетіння все ускладнюється, що показує фізичне життя, а чим ближче до кореня, тим простіше та більш значуще воно є. Вазон, з якого виходить, проростає дерево, символізує дерево року, яке починається з маленької гілочки, відламаного від світового дерева. Через дерево роду в культурі проходить Бог Род, що був прабатьком усіх богів. Зображення дерева життя не втратило своєї актуальності і нині, і цей символ є чи не найголовнішим у творчості сучасних митців. Дякую вам. Саме ветеринарку на нашій Слобожанщині. Я прийшла працювати у будинок народної творчості, домик, як його всі зараз називають. Це єдина людина, яка на той час представляла ветеринарку. Інших майстрів трошки більш 10 років я не знала. Це людина історія, це ціла епоха, ви знаєте, саме на Слобожанщині. Я дуже рада представити майстра з декоративно-ужиткового мистецтва Куліша Андрія Микитовича. Андрій Микитович, будь ласка. Вибачте, виконечко, ми роздягнемо курточку і візьмемо папери, які потрібні. Вибачте. Тоді зараз ми трошки, щоб ми не тіряли час, зараз ми представимо слово Олені Олегівні Бондарчук. Це провідний методист відділу дослідження та відродження декоративно-ужиткового мистецтва виставкової діяльності. Вона презентує методичні рекомендації. Зараз я пишу групу, але не будь ласка, де не так можна. Суку, поки там Андрій Микитович витягається, я вам прочитаю той матеріал, який я написав, ми з Іриною Шевченко написали, коли були у нього гостях. Вони не війшли в методичку, і поки він розтягається, ви почуєте, що це за людина. І ви будете так, як тоді будуть далі ставати. Зараз я візьму.
ну, це про методичку. Наприкінці розповіді про життя та творчість Андрія Микитовича Куліша, автора цих методичних матеріалів, хочуть поділитися з читачами особистим враженням спілкування з майстром. Бо доля подарувала нам зустріч з Іриною Шендерю, з цим талановитим чоловіком. Наприкінці жовтня 2016 року авторки приготували невеликі подарунки та поїхали привітати Андрія Микитовича з днем народження. Напередодні йому виповнилось 81 рік. Ми знали, що він поховав погану жінку на Донеччині, він її зустрів на Донеччині, з якою прожив усе життя, народив собі сина та доньку, яка завжди підтримувала та спонукала чоловіка на заняття творчості, я хвилююсь. Ворота були відчинені, бо нас чекали вже з самого ранку. Ми постукали в двері, і на порозі хати з'явився стрункий чоловік поважного віку у галстуці метелиці. Для нас на столі у домі вже було приготовано чай та запашний хліб домашньої хлібопічки, а ще ветеринарка на подарунок для Ірини. Наша розмова тривала майже 5 годин. Авторки у більшості промовляли, а розкажіть про це, і слухали та слухали його спогади. Вразило особливо те, що Андрій Куліш у свої поважні роки має чудову пам'ять, розвинуту та дуже логічну думку, вміє користуватися сучасною оргтехнікою та сповідує античний принцип художника – ні дня без шляху. Працює над створенням нових ветеринарів кожного дня. А ще Андрій Куліш показав нам свою золоту книгу, я її принесла, вона в мене є. Вона називається «Почесні люди, гості мого дому», у якій протягом 20 років писали свої побажання та відгуки Галина Хоткевич із Франції, Олександр Сидоренко, штат Арканзас, професор Микола Мушинка, Словаччина, Людмила Скачик, пращурка Тараса Григоровича Шевченка та письменник Борис Алвіни. А ще учні 5 класу і Лютянської школи та учителя, а ще дизайнери, телережисери та журналісти, викладачі вищих та ліцеїв. Ми також залишили у цій книгі свій відгук, побажали цьому поцілованому Богом чоловіку міцного здоров'я та нових творчих звершень. І тільки, ну це не про це не будемо. Оце така розповідь про як презентація про ту людину, яка зараз вийде до вас. Вечером вже капітан Верхотуров приніс мені
коробку масляних красок і кістки. Каже, ось вам матеріал, от майстерня, цілий зал, от такий зал, як оце, предоставили мені майстерською при воїнській часті. І я там, значить, малював, ну, малював різні картини, копії, ну, що було вигодно солдатам, їхнім жонам. Жони приходили, теж цікавились. Я нарисував десь, як великих картин, то два солдатських одіяла зшивали і натягували на підрамник, і я зробив 28 копій різних художників. І жони приходили, і для них це як ніби музей був. І вони там віддихали. Кожного офіцера жена приходила, значить, і любувалася цими картинами. Там і Шишкіна, і Куїнджі, і Батьківського, ну, різних художників. А потім, значить, я, коли демобілізувався, то вже в 1954-му я призвався, а 1908 через 3 роки, коротше говоря, я після демобілізації поїхав на Донбас. Приїхав один знайомий і каже, там, каже, художників на карті чого требується. Але він мене обманув. Там ніяких в Донбасі не нужен художник, там шахтори одні і все. І получилося, що я попав на кирпичний завод і там, значить, пропрацював 2 роки. І жили ми в общежитті, прийшла жена моя, Анелія, і вона мене примітила, що я сидів у дворі, малював якусь картину, і вона їй сподобалась. І так у нас доєдалася дружба, і ми поженилися. Ну і прожили з нею усе життя, аж на 79-му году житті вона скінчалася. Я залишився тепер сам. Вона, звісно, була опорами, і вона допомагала, хоч не в мистецтві, так підказувала, що тут, каже, попрацюй іще, каже, щось, каже, тут ти не допрацював в ветеранці. І вона мені мало того, що допомогла совєтам і працювала в типографії, значить, і там у типографії треба було різати різні пластинки на лінолеуму. А я спершу почав на картонці різати і став вирізати, а воно прориви виходить, картонка поріжеться, нічого не виходить. Вона каже, знаєш що, ось, каже, візьми листок лінолеуму, такий битий, ізбитий, я не щоб чисто случайно ізбитий кусок лінолеуму, і на ньому почав різати. Зразу стали виходити твори на 100%. А так мучився то на газеті, то на картонки, то на фанері, вночі тільки не пробував і не виходило нічого. А потім недавно оце невісточка принесла мені подарунок. Значить, десь вона, що я кажу, так ви мені скажете, нічого вона не сказала, предоставила англійський коврик. От. Він, значить, касається, якщо я ріжу ножом, порізав, закінчив роботу, то всі ті лінії, які я порізав, вони починають сходитися, зжимаються і опять рівний листок виходить. І вона десь оце, і ножичок там, такі ножички маленькі, вона теж принесла і подарувала мені. Хоча в мене були там примітивні
ножички, а це вже були професійні, такі хороші, настоячі сталь. От, і я почав працювати. Значить, на Харківщині у 1988 році я перший відродив жанр ветенанки. Коли я став відроджувати, я сам не знав, що цей жанр взагалі в 19 столітті вже на Україні була ветенанка, але я цього нічого не знав, став просто пробувати, вирізати, що в мене вийде. Ну, найперша спроба, значить, першу роботу я приніс, значить, показати. Це оце ось, а так вона є. Значить, була така ще несовершенна перша ветенанка, півник і калина. Це була пробна. І коли я працював художником-оформлювачем на підшипниковому заводі, то приходили друзі і кажуть, а ну спробуй ще що-небудь, і ще. І так я зробив десь 11 творів. Потім прийшли із народної творчості, Тамара Степанівна тоді працювала, Лисенко, і ще одна жінка з обласного управління. В общем, удвох вони прийшли, подивились, підібрали мої твори, і ці твори пішли на Канінську виставку. Один на це зробив, вже це була перша спроба взяти на виставку. Потім, це якраз, по-моєму, до 175-річчя Тараса Шевченка була така виставка. Другий твір вже більш-менш був такий, називається «Чумацька доля». Мама мені часто розказувала, що з великого бурбука йде ізюмський шлях прямо через Донбас, в общем, і на Крим. Оце їздили чумаки по цій дорозі. Дорога та, значить, була шириною 12 метрів, сіяли там траву, і там, коли чумаки їхали по сіль, вони віддихали, а воли паслися рядом коло дороги, а вони готували там козацький кубіж. А куліш, значить, вони так робили, пшоно заварювали у волії, потім просушували його, замочували, і потім, значить, де були джерела, вони набирали воду з джерела і часник. І, значить, водою заливали це пшоно і з часником. Оце називався солдатський куліш. От вони. Отак чумаки, значить, коли їздили по сіль. І оце мені мама про них розказала, і я зразу зробив чумацьку долю. І її хотів один столяр, каже, в мене прізвище Чумак, каже, подари мені цю картину. А я кажу, ні, це моя любима, я кажу, мама мені розказала, кажу, це пам'ять мами. Ну і тут я ще пам'ять мами ветенанку вирізав, значить, насадила мама чорнобривців, виконав це недавно, вже я зробив цю роботу. Ну, ще тут ось є. Ось ще ветенанка. Спочатку, значить, наклеювалася на стелі, на балках, це певний початок, там, де були розписи, там, значить, художники вже приміняли ветенанку в 19 сторіччі. Це показана українська хата.
пам'ятаю вірш, який я прочитав Анелічки, своєї жіночки. Лілея назвав її. Вода колише чарівну квітку, крізь тихий шелест лозняка співає вітер про лебідку, чия торкається рука. Ой, не рвіть чарівну квітку, хай вона біліє на віка. Пам'ятнику Анелії Франківни, коли вона померла, сімейка моя каже, а ну, треба папка щось придумати мамі на пам'ять. Ага, да-да. Ось я перший примінив такий підсвічник, називається, значить, два ангели охороняють її, щоб її там на тім світі хорошо жилося. Значить, оце я якраз її зробив таку. Це значить в натуральну величину А4 формат. А на пам'ятнику. Ага. Оце такий формат, і художники вже вибрали, скульптори вже всю картину. То я не знаю, чи хто приміняв, чи ні, але я, мабуть, перший примінив ветеранку на пам'ятнику, як і перший на Харківщині. Буду заканчувати, напевно, все я розказав, що я знав. Художників
твори, значить. Потім вийшло, коли ми розбалакались, він пригласив із Анелічкою, каже, приходьте до мене в гості, я вам покажу витинанки. Ну, і я, значить, прийшов до його жіночки, значить, він недалеко від літературного музею жив, і, значить, почав він показувати твори, але він настільки любив, оце бере один твір, ну, якоїсь там республіки, дає мені. Я, значить, подивився, потім не дає Анелічка, забира назад. Забирає, каже, а тепер нати вам. Потім жіночки дає. Отак він дуже цінив мистецтво витинанки. Оце в нас таке було знайомство. Потім він сказав, що буде яка-то книга виходить, подаруйте фотографію. Я йому фотографії подарив. Ну і так у нас пройшло знайомство. І ми вже не розлучалися з ним, поки він і помер. Я навіть не знав, коли він, в якому році він помер. А вже чисто случайно хтось сказав, каже, вже Олексія Максимовича немає. От. От так. Ну, він багато розказував, цікавого. Оце я думаю. Андрій Петрович зробив для нашої виставки спеціально нові роботи. Ми коли були у нього в гостях, він пообіцяв три зробити. Ну, зі студійком, ну, каже, три зробити. Бачите, скільки за який плодовитий, так? Там легенди, от є легенда про пташку. Так, значить, одна студентка написала в книгу відгуків, каже, я хочу бачити, каже, цю картину «Легенда про пташку». І я її виконав просьбу, але, на жаль, я її ні адреса не знаю, щоб вона прийшла, подивилась. Вона каже, я дуже хотіла бачити цей твір. І я виконав. Оце «Легенда про пташку». Що вона написала, значить, у легенді, то я відтворив. Вам велике, ми вам дуже вдячні. Здоров'я і вільне підвідкання. Спасибі вам велике. Андрій Петрович, а це від мене. Витинанки я не стала вам робити, бо вас я не перевершу. Тому оця серветка, як символ новорічної сніжинки, прийміть, будь ласка, не знаю. Ми трошки зробимо невеличку, ну, поміняємо трошки зміст наш, і зараз ми далі по стопам Андрія Микитовича ми будемо презентувати методичні рекомендації, деякі ми для вас підготували. Так, будь ласка, підключ. Олена Олегівна, будь ласка, вам слово. Прохуйте, будь ласка. Я хочу на початку подякувати всім колегам, які приймали участь у створенні цієї методички. Оце плід праці, всі ці люди, вони є на першій. Тут є люди, я не буду їх особисто називати, бо це дуже буде довго, але я їм дякую, бо вони, ми наробили її у стислий час цю методичку, і тут багато цікавого приготували для вас ідея цієї методички. І інформаційне наповнення основне
належить Ірині Шевті, майстру, яка тут перед вами виступала. Коли ми вона думала, що тут в цій недалечці написати, ми знали, що про ветеринарку можна знайти багато інформації в інтернеті, є майстри, які працюють. І нам, і Ірині захотілося зробити матеріали по майстрам, які працюють з цим, з цією технікою народної творчості безпосередньо на Слобожанщині. Ця методичка унікальна. Тут нема, тут є у першому розділі. Про історію витинання в Україні, там тут є матеріали, ті, які майстри тут вам розказували, але це дуже невеликий матеріал. А далі йдуть матеріали про витинання на Харківщині. Витинання на Харківщині. І тут є такі докладні матеріали про Петриченка, про Куліша. І ще про Куліша додати я більше нічого не можу, крім того, що це, якщо тут є майстри серед присутніх, і вони розуміють, що такий творчий процес, це дуже цікаво поспілкуватись особисто з Андрієм Микитовичем, бо він, коли він розказує, як до нього приходять образи, і як він з ними працює, і як він потім їх переносить на безпосередньо на вирізування, це дуже цікаво. Ми написали також, тут є матеріали про Андрія Микитовича Куліша, а також є матеріали про. Я не знаю, розказувала про Оксану Трубнікову і Іра. Трошки Іра ще не розказувала. Трошки Іра Година. Трошки розповідала. Повінула, скажімо так. Так, так. Це, на жаль, покійна вже майстриня, яка там. Вона там за Андрієм Микитовичем. От Трубнікова, Оксана Юрівна, вона, на жаль, покійна. Але вона сама вона не витинала. За все своє життя вона витинала тільки три роботи. Ці роботи представлені в методичці. Але вона була дуже талановитим вчителем. У неї дуже багато там учнів, які отримали її роботи на міжнародних виставках. Там приведені ці окремі дипломи і роботи цих учнів Оксани Трубнікової. Потім для вас тут дуже буде цікаво. Ці роботи Артема Великого та Олени Кош, це роботи, які увійшли. Тут у мене є ще книжки, в яких ми сканували ці малюнки. Ну, якщо хтось не хоче, то може підійти та подивитися. І це роботи цих учнів Оксани Трубнікової, які увійшли у цю книжку Трошченка. Далі ми у цій методичці зібрали матеріали про всі конкурси, які існують по темі витинанки на Слобожанщині. Якщо ви чи ваші учні захочуть представити свої роботи на ці конкурси, тут є і мета конкурсу, і назва. Тоді далі тут є розповідь така цікава про саму Ірину Зину Михайлівну Шевті, яка тут ідейний. Так сказати, як це іскра, так, чи як це кажуть? Надихач. Далі тут є матеріали про Олександра Вакуленка, про її талановиту дитину Олесю Вакуленко, про Тетяну Силову. І тут представлені їх роботи. І далі тут є наприкінці викладений майстер-клас Ірини Шевті. Оце про майстрів, це роботи майстрів,
наших майстрів, які працюють в техніці ветеранки на Слобожанщині. Вони народні майстри, вони мають звання. Ми не брали всіх аматорів, ми брали тільки тих майстрів, які мають звання, атестовані. І далі там викладено майстер-клас Ірини. Він такий з малюнком, все тут докладно, все ми намагаємо, що це все зрозуміло. І наприкінці методички, де ще це ще покажу. Наприкінці тут є дуже цікава така, ми намагалися вставити ці матеріали в методичку ціні, але тоді прийняли таке рішення, що, мабуть, воно потрібно буде. Людям. Це тут є план «Бацбек» заняття група образотворчого мистецтва, яким керувала безпосередньо Оксана Трубнікова. Тут є, як вона вистроювала тему занять, як вона працювала з учнями. І наприкінці методички є роботи є учнів безпосередньо по темі ветеранки «Дерева життя». Оця ветеранка – це дерево життя Андрія Микитовича Куліша. На жаль, не на жаль, а це пілотний проєкт цієї методички. Вона буде викладена на сайті Центру культури та мистецтва. І з понеділка, мабуть. Ви можете всі, вона буде вона там вся така. Але ми її не видавали великим тиражем, достатнім для всіх. Для чого? Тому що над створенням цієї методички працювало тільки там 3-4 чоловіка. Є такі знання, чи така інформація, яка нам невідома, мабуть, ми ж не можемо все охопити. Бо ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви на нашу адресу прийшли якісь доповнення, надішлите якісь, як то кажуть, поради. І тоді, коли ми зберемо цей матеріал, тоді буде вона методичка буде вже якось викладена вже в такому вигляді. Я її отут оставлю на столі, хто хоче, той подивиться. От це вона така. Тут є книжки, з яких ми брали ветеранки майстрів. А наприкінці, скажу, що свого виступу, я хочу сказати, що скоро посвята Новорічні та Різдвяні. Я вас вітаю з цими святами. Я вам бажаю вашим родинам, я бажаю процвітання миру. І нашій країні я бажаю процвітання миру, бо вона його заслуговує, бо вона народжує таких талановитих людей. Я вам дякую за увагу. Члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України, яка познайомить про Олексія Максимовича Петриченка та його роль у відродженні мистецтва ветеранки на Україні 20-го століття. Заслуженим діячем науки та техніки України, доктор.
докторам технічних наук, професорам, академікам транспортної академії наук України. Людина, яка була надзвичайна у всіх своїх проявах. Небагатьом відомо, що Олексій Максимович Петриченко майже перший, хто у 20-му сторіччі підняв нову хвилю зацікавленості ветеранкою. Ми всі говоримо про західних майстрів і науковців, які у всіх на слуху. Але не вони були перші. Першими були у цьому відродженні саме наші два земляка. Це Олексій Максимович Петриченко і Андрій Микитович Куліш. Дуже мало про них написано, і це дуже прикро. Лише по два речення у виданні «Декоративно-прикладне мистецтво» у четвертому томі Академії наук імені Львівського Інституту мистецтвознавства присвячена і одному, і другому. Це ні в якій мірі не передає їх величезний вклад в те, що ми маємо зараз. Так і Андрій Микитович, на жаль, так і не дочекався ще звання заслуженого майстра народного мистецтва, якого йому обіцяли вже декілька разів. За вашого дозволу, ми хотіли б підняти перед обласною адміністрацією теж це питання і по ітогу семінару направити листа, бо навіть у 14-му році чи 15-му Андрій Микитович, тодішній голова адміністрації Ігор Райнін надавав йому подяку. Тобто людина не забута, але отак от не дочекалась визнання. Ну, вернемося до Олексія Максимовича Петриченка. Так випадково сталося, що ми майже дворічну роботу над методичним виданням завершили у 2016 році. А цей рік був 20-ї річницею з того моменту, як перестало битися серце Олексія Максимовича, та 105-ї річницею від дня його народження. Тому будемо вважати, що це було Боже благословіння на те, що ми таки завершили цю роботу ще в 2016 році. Олексій Максимович Петриченко народився 12 серпня 1911 року в селі Бикова на Дніпропетровщині, у селянській сім'ї. Його батьки Максим Аврамович та Фекла Степанівна були із селян середнього достатку. Тато Олексія Максимовича брав участь у японській війні 1904-1905 років та повернувся без ноги. І тому від імператора він отримав монопольку – це право торгувати ворінкою. А його брати за це отримали земельні ділянки. Ось. Мати була домогосподаркою, звичайно, і займалася господарством і сім'єю. Тому що батько не міг працювати на землі, то всю роботу виконував Олексій, хлопчик Олексій та його старший брат. І це не дозволяло йому за хатніми хлопотами господарськими навчатися у сільській школі, постійно навчатися. Але він все ж таки її завершив у 17 років та поїхав працювати на шахту «Красний Лиман». Він теж не відразу, як і багато із нас, вибрали свою спеціальність. Після дворічної праці на шахті він вступив до Курисовського сільськогосподарського технікуму на Одещині, після якого працював районним зоотехніком. Інший шлях, да? У 33-му був призван до армії і служив у танковому корпусі в Києві молодшим командиром бригади. Де мобілізувавшись в 35-му, вступив до механічного факультету Київського індустріального інституту за спеціалізацією машини літейного производства і літейні діла, який закінчив із відзнакою у 40-му році та отримав кваліфікацію інженера-механіка. Ще за часів студентства Олексій Петриченко закохався і одружився з Оленою Суходольською, з якою разом навчався за однією спеціальністю. Після закінчення навчання родина Петриченко поїхала до міста Коломни Московської області. Там Олексій Максимович працював спочатку технологом, а потім начальником технологічного бюро чавунно-ливарного цеху Коломенського ордена Леніна паровозово-будівного заводу. У Коломні в 41-му році народжується середня донька Олексія Максимовича Ася,
яка потім наприкінці ХХ століття, після смерті батька, продовжить його справу та стане зберігачем його відомої колекції паперових нарізок. У Коломні під керівництвом головного металурга заводу починається дослідницький шлях Олексія Максимовича як металурга і виходить його перша стаття. Велика вітчизняна війна зумовила евакуацію Коломенського заводу і Олексія Максимовича Петриченка як одного із його фахівців до Кірова, а через кілька місяців на заводі починається випуск легких танків. Оскільки війна вимагала впровадження нових технологій, то Олексій Максимович поєднував роботу і наукові дослідження. Це у нього чудово виходило у складі групи конструкторів і технологів. Після визволення частини українських територій від німецько-фашистських загарбників у 44-му році Коломенський завод, на якому працював Петриченко, було переведено з усім обладнанням до Харкова на завод транспортного машинобудування номер 75, нині завод імені Малиша. Ось так 33-річний Олексій Петриченко опинився у Харкові, де залишився до останніх днів свого життя. Де вже в 48-му році розпочав викладацьку роботу у Харківському автодорожному інституті, а з 1951-му на 38 років очолив кафедру технології металу цього вузу. Під керівництвом Олексія Максимовича кафедра стала однією з найсильніших за профілем не лише у Харкові, а й в усьому Радянському Союзі. Саме в ХАІ він став широко відомим як вчений в галузі теорії та практиці ливарного виробництва та матеріалознавства, завдяки численним працям, що були видані в Англії, Німеччині, Китаї, Румунії, Японії, Польщі, Югославії, Швейцарії та Індії. Науковий доробок Петриченка представлений у більше ніж 30 монографіях, 400 статтях, брошурах та навчальних посібниках. Я показала вам тільки шлях, яким він опинився у нашому місці. Про його науково-викладацьку та організаційну діяльність, про 42 нагороди та заохочення, з яких 2 ордени та 10 медалей, про стосунки з колегами та студентами, всебічно і тепло написано в бібліографії «Олексій Максимович Петриченко, науковець, педагог і людина», що була видана у 2010 році кафедрою українознавства Харківського національного автодорожнього університету. І нам дуже пощастило, бо вчора люб'язно фахівці кафедри нам надали в електронному виді цю книгу. І ми вважаємо, що за їх згодою ця монографія буде розміщена на сайті Центру культури. І ви всі можете там прочитати. Це дійсно надзвичайна людина. І дуже цікаво, він і вірші писав, він і в капусниках приймав участь. Ніщо не обходилося без нього. А якою він був людяною особистістю, розповідає кожен. Тому вам буде дуже цікаво почитати, там дуже простою мовою дотепно написано про нього. А я хочу навести лише останній абзац означеної книги. Олексій Максимович Петриченко прожив довге, дуже яскраве, насичене, іноді тяжке з випробуваннями життя. Він був обдарованою, доброзичливою, веселою, енергійною, чарівною і душевною людиною. Любив людей і життя, любив усе, що його оточувало. Ніколи не прагнув слави, а вона його знаходила. Він ніколи не прагнув високих посад, а його обирали. Він ніколи не гнався за орденами, медалями і почестями, а його нагороджували. Поєднання самовідданої та наполегливої праці, мудрості керівника, постійного удосконалення педагогічної діяльності, різноплановості його особистості та високої людяності принесло йому добру славу та залишило у багатьох людей теплі спогади. Це все портрет неординарної особистості, але нас більш цікавить народження колекціонера Петриченка. А це сталося у 1955-57 роках, коли він перебував у Китаї у якості наукового радника Пекінського інституту чорної металургії. Вивчаючи сучасне ливарне виробництво тієї країни, а також все, що пов'язане з національною особливістю її мешканців, Олексій Максимович захопився мистецтвом чуаньхуа – віконні квіти. Ця техніка вразила його своєю ювелірною витонченістю, багатством і різноманітністю композицій та тематики, художнім рівнем та технікою виконання.
Глибоко вивчивши це мистецтво, його походження, стилі окремих провінцій, характерні риси виконання багатьох майстрів-вирізальників, починаючи колекціонер Петриченка став збирати та систематизувати паперові вирізки. Повернувшись додому та бажаючи ознайомити своїх співвітчизників з неймовірною майстерністю китайських творців, професор започаткував домашні просмотри, виступав з лекціями та показами зразків своєї колекції. Але згодом увагу Олексія Максимовича привернув той факт, що споріднені види мистецтва, хоч і найбільш молодші, існують як і в Україні, так і в багатьох інших країнах світу. І почалась кропітка робота, яку ось так описують у своїй статті «Взори, вирізані з паперу» автор Песочин та Шаблинський, яка була видана у 78-му році у газеті «Труд». Ось що вони пишуть. На протязі багатьох років Олексій Максимович розшукував у газетах та журналах відомості про ентузіастів цього мистецтва. Зав'язував переписку, знайомився особисто. Так поступово народилася найбагатіша збірка робіт самобутніх художників. Потім виникла ідея організувати першу в країні паперову виставку паперових малюнків. Домашня колекція, яку досі могли бачити тільки товариші по роботі та сусіди, отримала вільний доступ для тисяч харків'ян. Тут були представлені твори народних майстрів Російської Федерації, України, Білорусі, Літви та Вірменії. До речі, всесоюзна виставка «Художні виконання з паперу та її прикладні можливості» на базі колекції Петриченка відбулася у Харкові ще у 1976 році. Вона мала грандіозний успіх. Колекцією зацікавилися не тільки шанувальники цього мистецтва, а й архітектори, дизайнери, керамісти, як у нас, так і за кордоном. Ось що писав сам Олексій Максимович про практичне використання паперових витворів. Вишивальщиці на вигадування сюжету витрачають іноді місяці, а палітра майстрів витинання настільки багата, декоративні мотиви, що вони можуть запропонувати, настільки різноманітні, що не звертатися до їх досвіду просто неможливо. Архітектори теж знайдуть витинанкам доречне застосування. Відлиті з металу, вони б змогли прикрасити станції метрополітену, інтер'єри приміщень, підземні переходи, фасади домів, нових мікрорайонів. Сам Олексій Максимович також зумів підкорити колекцію паперових витинанок справі свого життя. У 1979 році він розробив проєкт литих декоративних решіток за мотивами художніх витинанок для електропобутових камінів та відлив з бронзи декілька ажурних композицій за роботами українських майстрів. На першій міжнародній виставці паперової вирізки світу 89, що відбулася у Вільнюсі, колекцію Петриченка було нагороджено спеціальним дипломом та призом. За понад 50 років існування про неї написано сотні статей. Її неодноразово демонстрували по телебаченню у Харкові, Ризі, Москві та інших. На її основі проведена велику кількість виставок різного рівня. В колекції зібрано понад 2000 китайських вирізок та біля 3000 робіт майстрів з України, Білорусі, Польщі, Росії, Вірменії, Літви та навіть В'єтнаму та Мексики. На цей час вона була і залишається самою масштабною та багаточисельною колекцією художніх витворів з паперу у всьому світі. Після смерті Олексія Максимовича у 96-му році колекцію успадкувала його середня дочка Ася Олексіївна, що нині проживає за теренами України, а саме у Домодедівському окрузі Росії. Частину колекції батька у 2005 році вона передала Домодедівському історико-художньому музею, де працює науковим співробітником та потім і зберігачем колекції художніх вирізок з паперу майстрів різних країн. Там уже у 2006 році з її ініціативи започатковано міжнародний симпозіум з мистецтва вирізування з паперу. До речі, у цьому 2016 році у білоруському місті Молодечно пройшов вже шостий такий симпозіум. Ось що пише Ася Олексіївна Петриченка про колекцію батька. Унікальність зібрання не тільки і не стільки в великій кількості примірників, скільки у самому складі колекції, що дотримує зразки всіх сучасних типів та різновидів вирізок, твори вирізальників різних шкіл та напрямків.
Це дозволяє у рамках однієї колекції дослідити розвиток мистецтва вирізування та порівняти його прийоми, притаманні різним країнам. Завдяки особистим прихильностям Петриченка велику частину його колекції займають орнаментальні та декоративно-сюжетні предметні групи, що найбільш притаманні Східній Європі. Їх ще іменують народними витинанками, бо вони не тільки створені народними майстрами, а й несуть в собі чіткі національні риси. На відмінність від силуетів народних витинанках не існує ніякого обмеження. В них розкривається невичерпана фантазія народних митців. Це все з колекції Олексія Максимовича, це наші українські майстри. Ну, ось і все, що я вам хотіла розповісти про Олексія Максимовича. І якщо моя промова викликала у вас зацікавленість особистістю та колекцією Петриченка, обов'язково прочитайте матеріали про нього на сайті «Укрветинанка», ознайомтесь з бібліографією, про яку я вже казала, була Пламенка Рожева. А при нагоді, якщо будете у Росії, відвідайте Домодедівський історико-художній музей. Дякую. Дякую, пані Ірина. Вам дуже методичні рекомендації. Відео цього семінару можете побачити на нашому сайті. У вас у програмі, зверніть, будь ласка, увагу, є адреса нашого сайту. Крім цього, є канал YouTube, де ми постійно викладаємо відео заходів, які відбуваються у нашому центрі. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал в Ютубі і, будь ласка, отримуйте інформацію, та, яка вам буде цікава. Якщо там щось вам буде незрозуміло, ви можете надіслати листа електронну адресу, і ми можемо електронною поштою вислати вам ці методичні рекомендації. Зараз я вас запрошую випити каву та чай, і потім ми переходимо з вами до мастер-класу.